Цьогоріч смілянські випускники вирішили доєднатися до всеукраїнської акції «Випускники 2024 для майбутніх поколінь». Старшокласники з різних навчальних закладів міста працювали на вулиці Богдана Хмельницького впродовж 2 днів. Хлопці і дівчата садили сакури. Дійсно, робимо класну справу, тому що посадити дерево – це означає, відповідно, що ми віримо в майбутнє. І діти нашого міста із задоволенням сьогодні вийшли на сквер Богдана Хмельницького, щоб це зробити. Ось тут працюємо вже 2-й день. По 5 випускників з кожного закладу сюди долучилися. Ми приєдналися до того, що вже роблять СКП комунальник, тому що напередодні вони підготували нам гарні лунки, поклали відповідно сакури, є земля, є вода з мінеральними добрими. Тобто наша задача – просто висадити дерево і зробити, щоб людям був гарний настрій. Ця акція є всеукраїнською, і її запропонували у зверненні до президента самі випускники 11 класів нашої держави. Вони – діти війни, тож традиційні пишні випускні вечори наразі не на часі. Але молодь хоче залишити по собі згадку в своїх рідних містах. Ми впевнені, що наше майбутнє буде щасливим, і десь через 20 років ми будемо їхати по цій вулиці і розповідати своїм дітям, що тут твоя мама або твій тато колись посадили дерево. Я вважаю, що це дуже гарна ініціатива, тому що насамперед це допомагає нашій екології, це озеленяє нашу місцевість. І взагалі, коли випускники залишають для міста щось після себе, бо майже всі роз'їжджаються, це дуже класно. Для старшокласників посаджені дерева у рідному місті – це символ їх віри в майбутнє. Їм подобається, що вони зробили свій внесок у створення нового обличчя Богданівського бульвару. Ми єдиний випускний клас в 10-й школі. Нас запросили приєднатися до акції «Повисити ці дерева на оновленому бульварі». Це є дуже важливою складовою для нашого міста. Його оновлення, його екологічна складова – це, по-перше, дуже важливо для настрою людей, та й в цілому для враження про наше місто. Особисто нам дуже приємно, що ми від себе залишимо якусь частинку, якусь пам'ять про себе, тому що, як нам сказали, що ця алея буде названа алеєю випускників 24-го року. Хочеться від себе залишити щось приємне, щоб майбутні покоління, приходячи сюди, згадували нас. І нам буде дуже приємно привезти сюди своїх нащадків, своїх дітей. Погода за ці 2 дні висадки сакур була мінливою, та це зовсім не впливало на працездатність хлопців та дівчат. Колективна справа – це завжди весело та надихаюче. На мою думку, це дуже чудова пропозиція щодо 11 класу, щоб було що згадати через 10 років. Я відразу був за. За всі пригоди. Спочатку, мабуть, не дуже хотілося, бо всі якось прийняли це як тяжку фізичну роботу. Але потім, коли ми вже всі це обговорили і зрозуміли, що це справді важливо для нас, для нашого міста, щоб ми щось залишили після себе, ми зрозуміли, що це дуже класно і що ми справді цього хочемо, і поїхали з дуже великим задоволенням. Чудова буде алея, через за 10 років можна буде приїхати, подивитись на класні, гарні сакури. Супер. Класно було б щось після себе залишити, після випуску зі школи. Ну тут вже нам багато чого допомогли, тобто не напряжна робота, досить швидко, не жарко, гарна погода, тому чудово, радіємо, отримуємо задоволення. Кожен навчальний заклад запропонував випускникам самим обрати 5 бажаючих, хто хоче долучитись до акції «Повисить ці дерев». Серед дружних компаній хлопців і дівчат вирізнялась суто чоловіча бригада. Сьогодні ми круто проводимо час, у нас тут чисто чоловіча компанія, дівчат нам тут зараз не треба. Чудово проводимо час, садимо сакури. В общем, мені все подобається і моїм товаришам, я думаю, також. Загалом під час акції «Випускники 2024 для майбутніх поколінь» у Смілі було висаджено 186 сакур. Всі підготовчі роботи та подальший догляд за деревами взяло на себе СКП «Комунальник». Алеї йдуть вздовж тротуарів під будинками. Наразі озеленювачі створюють клумби на пішохідній зоні посеред бульвару. Їх буде 6. Вічно зелені шаровидні туї прикрашатимуть ці зелені оази. Згодом будуть висаджені квіти.